Ніжинщина під час повномасштабного вторгнення максимально сприяла боротьбі з окупантом. Завдяки опору захисників і жителів району тоді окупантам так і не вдалося зайти до Ніжина. Про безпекову ситуацію наразі на території Ніжинщини на брифінгу ВОВА розповів начальник Ніжинської РВА Григорій Ковтун. Ми маємо на сьогоднішній день ріст по відкриттю і задіянню більше 460 укриттів, що надає можливість до 100% забезпечити людей безпекою. На початку війни було прийнято рішення, згідно закону України про національний спротив, який був затверджений перед війною, було прийнято рішення про формування добровольчих формувань. На Ніжинщині таких добровольчих формувань в перші дні було створено 5. З першого дня був створений і працює до сьогоднішнього дня штаб оборони Ніжинського району. До цього штабу входять як керівники, так і представники всіх силових відомств, всіх підрозділів Збройних сил України, які дислокуються на території Ніжинщини, а також представники територіальних громад. Крім того, Ніжинщина продовжує підтримувати захисників навіть за відсутності ПДФО. На сьогодні ми вже маємо бюджет по програмі забезпечення оборони Ніжинщини більше 16 мільйонів гривень. Це ми говоримо, це ті кошти, які будуть йти на ті підрозділи, яким необхідно. Після відходу окупантів на території Ніжинщини були сформовані бригади, що допомагали із відновленням пошкодженого житла внаслідок бойових дій. Із зареєстрованої кількості заяв по повністю пошкодженому майну, я в цифрах не скажу чітко, да? По пошкодженому майну у нас 60% виплачено. Практично у нас заяви, які подавалися, то вони вже подавалися після часткового або повної відбудови свого помешкання. Наразі орієнтовно 7 тисяч внутрішньопереміщених осіб зареєстровано на території Ніжинщини. Проте в районі розроблений план дій із прийняття приблизно 20 тисяч людей для тимчасової евакуації. Ніжинщина готова, по останнім даним, готова прийняти біля 20 тисяч населення для тимчасової евакуації із харчуванням більше 6 тисяч осіб із постійним харчуванням. Тобі ж 6 тисяч ми можемо прийняти тільки не на тимчасове, а на постійне забезпечення.